У попередньому випуску «Машини часу» ми розповіли, як Сталін в розпал війни з українськими повстанцями намагався очорнити їх перед Нюрнберзьким трибуналом. Його брехня розбилася об неспростований факт – українського національного повстання проти нацистів у 43-му. Найяскравішим наслідком цього повстання стало виникнення незалежного повстанського краю на Волині – Колківської республіки. Як ця українська міні-держава воювала з усім тисячолітнім райхом сьогодні у «Машині часу»? Гітлер не міг обійтися без українського хліба, тому повстанська республіка була приречена зіткнутися з усією міццю Третього рейху. Фюрер прислав на Волинь свого головного спеціаліста по боротьбі з партизанами, а ще цілу дивізію СС на чолі з своїм майбутнім зятем. Командувачем усіх антипартизанських сил Райху, чи то пак шефом з'єднань для боротьби з бандами, був генерал СС Еріх фон Денбах. Походив він із неарійської родини Кашубів. Це поморська етнічна група поляків. Справжнє його прізвище було фон Зелєвський, але у 40-му році він його змінив на більш німецьке. Він приховував своє походження. Якщо я не помиляюся, хтось в нього, здається, сестра взагалі одружилася, потім з євреями емігрувала. Але він дійсно очолював війну проти українських партизанів. Він, будучи такого польського походження людиною, він все-таки мав симпатії до польського населення, і це додавало негативу. Нацисти всіляко сприяли утворенню підрозділів польської поліції і самооборони на Волині. І цим перетворювали українське повстання на війну всіх проти всіх. Червоний партизан Іван Шитов описав це так. Поляки бігут в райцентри, где немцы берут молодежь в полицию, а остальных отправляют в Германию. Полицаев поляков направляют на борьбу с украинскими националистами. Іван Шитов. Доповідь УШПР. Травень 1943 року. А за допомогою окупантам повстанці атакували польські колонії, а ті проводили відплатні акції. Втручання червоних партизанів і польського підпілля погіршувало ситуацію. І це вилилося у волинську трагедію. Дехто подає це як боротьбу УПА, там злочини УПА. Насправді йдеться про етнічну війну, про українсько-польську війну, де реально села воювали з селами. Я хочу нагадати, що завжди за окуповану територію несе відповідальність окупант. Німецька влада, яка окупувала на той час Волинь, вона зобов'язана була не допустити оцих українсько-польських зіткнень. У розпал подій провід ОУН роз'яснював, нацисти не те, що не запобігли етнічному конфлікту на Волині, вони його свідомо провокували і сіяли хаос. А українці і поляки, обтяжені старими і новими образами, з готовністю велися на провокацію. Гестапо повело терор проти українського населення при помощі відділів поліції, зложених головно з поляків, до яких згодом почали долучатися озброєні цивільні польські банди. У відповідь на цей терор серед анархії, спровокованої гестапо, деякі українські місцеві елементи приступили стихійно до відплатної протиакції. І, організуючись в збройні банди, почали вибивати польське населення. Терор над місцевим українським і польським населенням прибрав жахливі і огидні форми погромів старців, жінок, дітей. Комунікат ОУН у справі подій на Волині, липень 1943 року. Поки українці і поляки витрачали сили на взаємну різанину, нацисти накопичували сили. Уже влітку фон Денбах зміг кинути проти повстанських республік фронтові частини, найбільшою з яких була 8-ма кавалерійська дивізія СС. Її командиром був майбутній зять фюрера, генерал СС Герман Фегеляйн. Як кажуть, в Західній Україні він був швагром Гітлера. Єва Браун мала сестру, з якою був він одружений. І він дійсно очолював дивізію СС, яка дуже короткий час, правда, дійсно була присутня на Волині. Ну, і воювала проти української партизанки. Ну, я єдине, що наголошую, що йшлося про військові підрозділи. Тобто, що це були не просто поліційні підрозділи, а це була армія, застосована проти українських повстанців. Фон Денбах розпочав масштабний наступ, масово застосовував авіацію, що для партизанської війни було рідкістю.
Радянська розвідка у липні 43-го доповідала. В данное время немцы ведут крупные операции против украинских националистов. Причем в ряде сел указанных районов уничтожили полицейские участки. Многие села уничтожили бомбардировкой с воздуха. Розвіддонесення УШПР 21 липня 1943 року. Найбільше втрат від бомбардувань зазнали цивільні. Загинуло до 1500 осіб. Повстанців вдалося витіснити лише з кількох сіл, зокрема спалити Антонівці. До серпня 1943 року, коли нацисти провели антипартизанську операцію, це село було центром повстанської республіки, ну аж поки німці не знищили його. На цьому літній наступ фон Дембаха несподівано вичерпався. У нього відібрали дивізію СС Фегеляйна, її кинули на фронт. Другий козачий полк з російських колаборантів був повстанцями розбитий, з нього залишився всього один батальйон. Сили УПА навпаки зростали за рахунок перебіжчиків зі східних легіонів Вермахту і добровольців з визволених районів. Курінь Рубашенка перетворився на полк Котловина. Полківська республіка вистояла. Це свідчить про те, що Колківська республіка – це було дуже потужне угруповання. І очевидно, що німецька розвідка не дарма дала такі дані, що треба залучити такі потужні сили. Принаймні, авіація, артилерія – все це не так часто використовувалося німцями для подібних операцій. Баха позбавили командування і перевели в Карпати боротись з рейдом Червоного партизанського з'єднання Сидора Ковпака. Замість нього прибув головний фюрер СС і поліції в окупованій Україні Ганс Прюцман і засипав командування панічними донесеннями. Мовляв, повстанці не те, що не знищені, вони наступають. У зв'язку з тим, що Райхсфюрер СС віддав сильні загони наданих мені військових частин у розпорядження фронту, я вимушений обмежитися залишками цих частин для придушення українського національного повстання на Волині. Оскільки на півночі України виникають через це великі неконтрольовані райони, то в найближчому майбутньому треба розраховувати на посилений натиск банд у південному напрямку. Ганс Прюсман. Донесення штабу групи «Південь» 25 серпня 1943 року. Ситуація на фронті для Третього Райху у цей час стрімко погіршується. На сході провалюється останній стратегічний наступ Вермахту – битва на Курській дузі. На заході союзники висаджуються на Сицилії і наступають вглиб Італії. Німеччина воює на два фронти, але все одно знаходить сили для нового удару по Колківській республіці. Для німців це, без сумніву, була проблема ресурсів. Сам прецедент. Колки створювали прецедент. Гітлеру було вкрай важливо відновити постачання українського хлібу. А ще показати всім іншим поневоленим народам, що будь-яке повстання проти кривавого нацистського режиму веде до ще більшої крові. Тому невдовзі після першої поразки окупантів німецько-українська війна спалахнула з новою силою. Попри воєнну скруту, новому командувачу знову дають потужні сили, включно з бронетехнікою, авіацією і десантниками. Після невдалого літнього наступу фон Дембаха на Волині розпочинається осінній наступ Прюцмана. На початку листопада нацисти провели велику антиповстанську операцію, і в ході якої вони, по суті, знищили Колківську республіку. Це відбулося 3 листопада 1943 року. Ця операція настільки масштабною, що сліди про неї зафіксовані навіть у численних документах і радіограмах радянських партизанів. Секретар Рівненського підпільного обкому КПБУ Василь Бегма доповідав Хрущову. За последнее время немцы активно ведут борьбу с националистами. В последних числах октября на голову разбили отряды УПА в Степане и соседних селах. Под Луцком и в районе Калки Ровенской области также разбили отряды УПА. Василь Бегма. Доповідь товаришам Хрущову з Трокачу. 11 листопада 1943 року. Загалом ситуацію товариш Бегма зобразив вірно. Но тільки з розбитими загонами УПА він трохи поспішив. Рубашенко справді вирішив не здавати столицю республіки без бою і підготувався до оборони. Нацисти, в свою чергу, надумали оточити і повністю знищити оборонців. На Колки наступали з трьох сторін. З півночі, Любашівського, Маневицького районів наступала експедиція, яка, за даними радянських партизанів, налічувала близько 90 одиниць техніки, автомобілів і танкеток. Тобто
Оціночно можна сказати, що там брало участь близько 1,5-2 тисячі солдатів. Так само інша колона наступала з південного заходу, південного сходу, перепрошую. І крім того, наступ прикривало 4 літаки, які скидували бомби, які своїм озброєнням також обстрілювали колки, і причому вони ще й скинули повітряний десант. Знищити загін Кутловина нацистам не вдалося, але Колківська республіка, вистоявши під ударами ворога того 6 місяців, була знову окупована. Кілька сотень, трапляється цифра до 500 осіб місцевих мешканців загинули внаслідок цієї каральної операції. Підрозділам УПА, багатьом вдалося зі втратами, звичайно, але прорватися з цього кільця і вийти вже в навколишні ліси, в навколишні села. Причому навіть факт був такий, що там вже розташовувався повстанський госпіталь також, і там медперсоналу доводилося терміново евакуювати поранених, які були в цьому госпіталі, і переправляти їх через річку Стир. Великі були втрати і німецької окупаційної влади. Я не вірю в деякі повстанські дані, що там загинуло кілька тисяч людей з німецького боку, але все-таки, очевидно, це було кілька сотень представників німецьких військ, поліції, бо загинули в цій операції. Прикметно, що командування УПА не оцінило героїзму оборонців колок, адже приймати бій з переважаючими силами ворога суперечить логіці партизанської війни. Повстанці могли вистояти перед чисельною перевагою противника, але перевага есесівців у бойовій техніці була абсолютною. Героїзм не допомагає проти авіації гармат. Про цей досвід боротьби з нацистами сам Рубашенко розповів радянським слідчим через 10 років після падіння колок. Рубашенко, тобто Коваль, говорив на допиті про те, що на нараді в Клима Савура, Кличківського, так, який командував на той час фактично УПА, було критично оцінено Колківську республіку. Мовляв, там було зосереджено велику кількість людей, і це дало можливість німцям залученням авіації і танкеток артилерії знищити багато повстанців і багато цивільного населення. Що, мовляв, ми великою мірою, як би сказали, сучасною мовою підставили цивільне населення. Колківська республіка загинула, але війна на цьому не закінчилася. Герої та антигерої цієї драми провели ще чимало боїв і навіть кілька разів мінялись місцями. Врешті історія відновила справедливість у притаманний химерний спосіб. Українські повстанці добре знали своїх ворогів, зокрема й тому, що ті постійно засипали їх іменними пропагандистськими листівками. Відомі листівки за підписом провідних німецьких генералів, зокрема генерала фон Дембаха, за літо 43-го року. Пізніше, восени, нацисти засипали Волинь листівками з підписом генерала Прюцмана, обергруппенфюрера СС, який був вищим командувачем СС поліції на території Рейхскомісаріату Україна. Кат Колківської республіки Ганс Прюцман незабаром втратив свою посаду через наступ більшовиків. Із залишків підвладних есесівців і поліціянтів він сформував бойову групу і пішов на фронт. Але невдало. Влітку 44-го група Прюцман була вщент розбита. Щоб підтримати бойового товариша, рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер нагородив його орденом Німецького Христа в золоті. У нагородному листі було вказано: «Придушення національного українського повстанського руху, що було передумовою для збору врожаю на Волині і Поділлі, є видатним досягненням і ексклюзивною заслугою обергруппенфюрера СС Прюцмана і поліцейських підрозділів під його керівництвом». Як цей начебто придушений повстанський рух провоював ще 10 років, та який урожай нацисти змогли зібрати в листопаді, зрозуміти важко. У будь-якому випадку, невдовзі після нагородження, у вересні 44-го, Прюцман сам отримав наказ стати партизаном. Йому доручили створити нацистський партизанський рух під пафосною назвою «Вервольф» – «Вовкулака». Партизани мали руйнувати тил союзників у разі їх проникнення на територію Райху. Однак призначення свого не виконали.
Вервольф був офіційно розпущений одразу після самогубства Гітлера. Окремі загони здійснювали диверсії і теракти ще більше року, без жодного плану, єдиного командування. Головного вовкулаку Прюцмана піймали британці, але він встиг отруїтися прихованою ампулою ціаністого калію. Зять Гітлера Герман Фегеляйн не дожив до полону. Його доля склалася дуже трагічно, як для тих часів. Він в стані депресії, він був в близькому оточенні Гітлера до останнього часу, і в стані депресії він таємно виїхав з бункера Гітлера до себе додому. І потім його знайшли послані Гітлером есесівці нетверезим в цивільній одежі. І його за наказом Гітлера розстріляли. Доставили в бункер, а потім розстріляли. Це відбулося буквально 29 квітня 45-го року. Історія його колеги Еріха фон Дембаха у 45-му не закінчилася. Він встиг придушити Варшавське повстання польського підпілля, під час якого було вбито до 200 тисяч цивільних. Повоював на фронті, невдало, як і Прюцман. Дожив до Нюрнберзького трибуналу, але засуджений не був. Фон Дембах погодився співпрацювати зі слідством і активно викривав своїх колишніх ватажків. А щоб розчулити слідчих, згадав своє польське прізвище. Ерік фон Дембах Зелевський. Фон Дембаха тоді відпустили, але згодом засудили вже у ФРН за позасудові вбивства німецьких громадян у 30-х роках. Колишній есесівець помер в тюрмі у 1972-му. Нюрнберзького трибуналу не пережив заступник генпрокурора СРСР Микола Зоря. Він представляв позицію Кремля в двох дражливих питаннях – очорненні УПА і перекидання вини за катинський розстріл на німців. Обидві справи ганебно провалив. А коли не зміг запобігти ще й озвученню деталей пакту Молотова-Ріббентропа під час трибуналу, був знайдений у своєму готельному номері з простреленою головою. Найдовше з усіх героїв нашої драми провоював повстанець Рубашенко – як проти нацистів, так і проти комуністів. Доля Рубашенка була достатньо колоритна, я би сказав. І сумна, і колоритна. Він дуже активно воював. Там, коли подивитися, скільки було сутичок під його керівництвом, ця група Котловина, це реально такої інтенсивності не кожен діючий військовий підрозділ витримає. Я не кажу про партизанку. При тому, що Рубашенко – це музикант, людина, яка мала нахил до музики, і він мріяв поступити в музичне училище або в консерваторію. Тобто це людина абсолютно творча, але він створив і в своєму підрозділі залізну дисципліну, і всюди, де він працював, в нього це було все дуже дисципліновано. Влітку 45-го Степан Коваль Рубашенко дослужився до заступника командира Західної військової округи УПА. Однак, коли у штабі виявили агента НКВС, став підозрюваним. Його заарештувала Служба безпеки ОУН. Але досвідчений боєць вирішив не чекати вироку. Рубашенко сам був виконував функції керівника охорони кількох сотень людей. Тобто він, за сучасними мірками, він пройшов підготовку спецназівця. Тобто він був дуже підготовленою людиною і він зміг втекти від есбістів. Це, ніхто не знає, як це трапилося, я можу собі тільки уявити, наскільки це було складно. Але він втік. Підпільник не пішов здаватись окупантам, тобто підозри СБ були марними. Натомість він роздобув підробні документи і зумів видати себе за депортованого з Польщі селянина. Повернувся до юнацького захоплення – музики. Спочатку керував церковним хором, а згодом став директором будинку культури Станіславського району в селі Микитинці. Це сучасний Івано-Франківськ. Неодноразово нагороджувався радянськими грамотами. Паралельно невгамовний підпільник керував колективом народної пісні «Первоцвіт», який існує і досі. Також нашим керівником був славний Степан Коваль, який також був членом УПА, скривався, був у таборах. Але саме завдяки йому наш хор у 1976 році отримав звання народного аматорського. Чекісти розконспірували Рубашенка вже після смерті Сталіна. Він багато розповів слідчим про свою боротьбу проти обидвох окупантів і отримав 10 років таборів.
однак і там не пропав. У 54-му, якщо я не помиляюся, році його арештували і його судили. Він вже недовго сидів, він сидів близько 2,5 років. І вийшов достроково за зразкову поведінку. Коваль Рубашенко пережив усіх своїх ворогів. Дочекався загибелі обох ворожих імперій – Коричневої та Червоної. І помер аж у 2001-му. На стіні будинку культури, в якому працював повстанець, йому встановили пам'ятну дошку. А історія Колківської республіки залишилась найвагомішим аргументом проти кремлівської пропаганди. Цей факт дуже неприємний для тих, хто заперечував війну УПА з німцями. Тому що саме на Волині в 43-му році розгортається реально масштабна боротьба, де залучені тисячі, в прямому значенні, тисячі людей з кожної сторони. Німецько-українська війна – один з найменш відомих та найбільш обріханих конфліктів Другої світової. Гітлер запевняв, він воює не з українцями, а з бандою злочинців та колаборантів, решту ж визволяє. Сталін пізніше говорив точнісінько те саме. Тепер цю мантру повторює Путін. Але і Гітлер, і Сталін залишилися в історії масовими вбивцями. Ким стане для майбутнього гібридний агресор Путін, дізнаємося вже найближчим часом. Незнання історії не звільняє від відповідальності.